Як створити виставу з нуля? У Дніпрі презентували виставку, що розкриває таємниці театральної кухні. Вона триває з 27 березня по 12 квітня в Дніпропетровському будинку мистецтв. Експозиція охоплює роботи 10 художників. Організаторка виставки Марія Ткаченко оформила близько 30 вистав у Дніпрі, Києві, Запоріжжі та Кам'янському. До уваги відвідувачів авторка презентувала власні ескізи костюмів. В сусідньому залі можна переглянути роботи відомого лялькаря Віктора Нікітіна. Він зробив ляльок до 400 вистав у 18 театрах України. Майстра запрошували для постановок театрали Росії, Болгарії та Німеччини. А макети Володимира Миколюка, розміщені на столах, ілюструють оздоблення сцени для різних вистав театру імені Шевченка. Стіни будинку мистецтв прикрашені фотографіями Миколи Кошелєва. В його архіві більше 15 тисяч знімків різних вистав. У мене діти оказались талантливыми танцовщиками балета. Один из них в 24 года даже получил звание заслуженного артиста. Близнецы, братья. И они стали ведущими солистами сначала в нашем театре. Я фотографировал и к этому делу прикипел. Мне просто хотелось, чтобы моих коллег, чтобы люди увидели, что у нас есть художники-сценографы в Днепропетровске. Обычно их не видят, а обычно они не любят выходить на публику, терпеть не могут вот стоять и махать руками там, и кланяться. Вот. Поэтому мне очень бы хотелось, чтобы, в принципе, узнали, что есть такие люди, и они делают очень много работы. Все жители города Днепропетровска могут прийти, посмотреть, как это выглядит изнутри, как создается спектакль, с чего начинается спектакль, с чего начинается вот эта легенда о театре. Потому что действительно вот с макета и заканчивается фотография, это уже исполнение той роли, которую видит зритель.